На Дніпропетровщині розшукують вбивцю двох пішоходів, який втік з місця злочину. Жахливе ДТП, яку зафільмувала камера спостереження, сталося просто на Зебрі. Вже відомо, підозрюваному 25 років, він вихідець з Чечні. В пошуку злочинця поліція дуже розраховує на допомогу телеглядачів. Вечірнім Нікополем мчить Мазда. Її кермувальник найімовірніше п'яний, бо ж перед пішохідним переходом навіть не пригальмовує, а на повному ходу збиває двох жінок. І цю жахливу мить фільмує камера спостереження. Зупинившись лише метрів за 100 від місця страшного зіткнення, водій виходить із машини, але не біжить до постраждалих, а просто оглядає своє авто. Переконавшись, що пошкоджена машина далі рухатися не може, кермувальник просто зникає в невідомому напрямку. Двох подруг, яких збило шалене авто, в комі відвозять до лікарні. В стані травматичного шоку з відкритими черепно-мозковими травмами обі і множественні переломи костей. У одної був перелом бедра, перелом таза, у второї був перелом обеих голені. Обидвох постраждалих, наймолодші – 23, старші – 34 роки, негайно оперують. Втім, травми виявилися несумісними з життям. За півтори години після страшної аварії майже синхронно серця жінок зупинилися. Хто ж він – водій, який вбив подруг? Вже відомо, за кермом Мазди був місцевий підприємець, 25-річний вихідець з Чечні. Особа водія встановлена, і працівниками поліції проводяться всі можливі заходи, направлені на затримання винної особи. Звертаємось до усіх глядачів 9 каналу. Уважно подивіться на це фото. Якщо ви знаєте місце, де переховується вбивця двох пішоходів, негайно набирайте 102. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.